У Мукачеві розпочався живописний пленер «Етюди осені». Протягом 6 днів 10 художників з різних куточків Закарпаття створюватимуть тут свої полотна. Сьогодні в малій сесійній залі художникам вручили традиційні фартушки для роботи та обговорили особливості першого осіннього пленеру. Участь у мистецькому заході бере 10 художників – Борис Кузьма, Олександр Анділоші, Тарас Усик, Іван Івановчик, Франциск Ерфан, Атіла Коприва, Василь Когутич, Ігор Луценко, Тетяна Мучичка та Тиберій Йонаш. По завершенню пленеру художники представлять свої роботи на виставці. Дві картини кожного митця відображатимуть архітектуру, визначні пам'ятки та локації Мукачева. Також цьогоріч вперше учасники живописного пленеру проведуть майстер-клас для вихованців Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі. Завершиться мистецький пленер 10 жовтня. Перше ми робимо майстер-клас для дітей дитячої художньої школи імені Міхая Мункачі. Чому саме для них? Тому що це школа базова, яка є в області одна єдина художня школа. І ми б хотіли стимулювати дітей до творчості, показати їм те, що дійсно можна стати видатним художником, митцем, показувати своє мистецтво в різних областях за межами нашого міста, показувати свої роботи і малювати те, що вони бачать.